Маріуполь. Дякую. Ще минулого року хотів відвідати ту місцину, і тоді щось дощ почав падати, і ніяк не вийшло туди доїхати. Відправляємося ми за Маріупольський порт. Присілок Піщаний, там проходить відомий уже декілька років фестиваль Маріуполь Сіті. Пройдемося по самому присілку, подивимося, як живуть люди. Я туди, коли попав, я прозвав цю місцину фавели. Фавели Маріуполь. Поїхали. Все, новорічні свята завершились. Вже йде демонтаж ялинки головної міста Маріуполя, яка стояла тут перед драматичним театром. Це саме центр міста. От вночі цей напис набагато краще виглядає, а в день, ну, день є день. Читав новини міста Маріуполя, і саме на цьому місці планувалося відкриття ресторану «Макдональдс». Але тут у міськраді стали суперечки з приводу цього місця. Тут, бачите, колись фонтан був, і у цього фонтана є господар, якийсь орендар. Саме на цьому місці планувалося будівництво ресторану «Макдональдс». Тут була міськрада у 2014 році, ну, її спалили, і вона довго стояла занедбана, а тепер от ведуться якісь ремонтні роботи. Ну, дай Боже, відремонтують. Але місто дуже, дуже змінюється, і головна перевага Маріуполя – те, що вони дуже змінили громадський транспорт. Дуже багато комунального транспорту тепер комфортного, у плані того, що великі автобуси, тролейбуси, можна заїхати з возиком, і, ну, майже Європа. Славнозвісний пам'ятник Володимиру Висоцькому, у якого постійно крадуть пістолет. Висоцький без пестика.
Да, я пам'ятаю, цей парк таким занедбаним був. Шикарні дитячі майданчики. Це у центрі. Ну, це теж центр Маріуполя. Але там біля драмтеатру теж шикарний дитячий майданчик. І тут. Ну, класні дитячі майданчики. Ще є парк біля будинку культури металургів. І там теж дуже шикарний дитячий майданчик. На цьому майдані стояв пам'ятник вождю світового пролетаріату. Прямо дивіться, як механіку. І мені подобається. Дістався я моєї мети. Це пляж піщаний. І відсіль вже буде моя піша подорож у бік Мілєкіна. І там я десь буду ночувати. Я на початку посілка, присілка піщаний. І знаходжусь на території, де проходить фестиваль Маріуполь Сіті. Зі свого міста виїжджав, у нас сніг, а тут навіть і море не замерзло. Клас! Сонечко у нас там трошечки ще десь пробивається і вітерець, але ну, для мене така температура прийнятна і комфортна. Саме тут проходить фестиваль Маріуполь Фест. От. І мабуть мешканцям прилеглих будинків не дуже подобається те, що тут відбувається. Бумц-бумц-бумц-бумц. Це, мабуть, вже викупили і будуть щось робити. А тут подвір'я прямо виходить на пляж. З тієї сторони пляж. Кінцева зупинка автобуса. 154-й, 18-П, це громадський. І ще один сюди ходить. Вибачте, не пам'ятаю. Оце кінцева зупинка. От наверху там дуже класний оглядовий майданчик. Але я сьогодні туди не полізу.
скоріш за все, буду завтра повертатися і піду через верх. Я вам тоді зафільмую краєвиди зверху. О, колодязь. І що, нормальний? Я думаю, що навряд чи. А, звісно, є. Блін, і хочеться і вздовж моря піти. Щось надихає мене море. І хочеться залізти отуди от у нетрі. А я колись там великом заліз, і мене це трошечки вразило. Ну, мабуть, все ж таки я хотів це зафільмувати. Хотів подивитися ці нетрі. То давайте все ж таки підемо. Це вже околиця присілка Піщаний. Починаємо заглиблюватися у нетрі. У якомусь відео ця стежинка вже була. Це щось чи покинутий будинок, чи Бог його знає. Двері відчинені, а незрозуміло. Ну і собака гавкає. Може хтось є. Да, він такий. Може бідолаги, які живуть. Нам у ту сторону підемо. Тут ми на великах. Якось блукали. Я не знаю, куди я йду, чи є тут вихід, чи немає. Прийшли. Тупік. Айда назад. Навігатор мені пише, що оця стежинка мене виведе до моря. А я поки не хочу ще виходити на море. Я ще хочу поблукати цими фавелами. Підемо тоді наверх. Давайте трошечки вниз пройдемось. Грибняші ті. От куди оця... Оці сходи ведуть, а? Сюди? Чи сюди піти? Оці сходи мене виведуть на верхню вулицю, я тоді зможу вийти далі. І це, скоріш за все, влітку тут рибаки, мабуть, терлуються. Ну, у деяких будинках живуть люди, а так більше зачинено. Тупік. Окей. Ну, там ми вже були. Підемо тепер сюди. О, отут сходи є. Оце сходи я бачу. Вони йдуть до якогось будинку. І от сходи є. Ну, ми підемо сюди. Це, мені здається, більш ймовірний шлях, щоб вийти на загальну якусь вулицю. І ніфіга. І теж там чиєсь подвір'я, куди я заходить. Не дуже хочу. Може, там нікого і немає, але не хочу я туди заходити. Пішли назад. Так, да, прийшлось повернутися дуже багато назад. Будемо шукати інший вихід. І знову нетрі. Але тут більш цивілізовано. Тут видно, що люди живуть. О, тут навіть газ є. Так, треба трошечки піднажать, бо вже 15-та година, і треба хоч засвітло поставити намет. Ну, тепер я точно знаю, куди ми вийдемо. Все, виходимо. Нам туди ще вище. Ох. Фух, вийшов. Ну все тепер. Прямо. Да, я там десь шастав. Ну так, да, схибив, треба було йти там десь понизу, а я поперся наверх. Ну тепер пішли тільки туди.
тут західний вітер. Треба десь буде сховатися, намет поставити. Там є якась галявинка така красива. Прямо над морем. Непогано було б, якби там вітра не було б. О, ну а тут от затишно. Ну більш-менш. Дуже затишно. Але це... Чи буде безпечно? Ніхто не прийде до мене вночі. А хто сюди прийде? О, Бог його знає. Може хтось і прийде. А якщо цього боятися, то на халєру взагалі ходить кудись. І тут відразу ж і море. Можна буде на вечір трошечки почилить тут. Ага. Я хотів прийти вздовж пляжа. Ага. Щас. Я дуже задоволений. Клас. Бомба. Ну тут, мабуть, і снігу ніколи немає. Бо, бачите, ну тепленько, може нуль, може десь... Ну морозу немає. Мені комфортно. Там ви вже бачили потемніння чи завершення світового дня у бік Маріуполя. Відфільмував трошечки вам таймлапса. Да. Думав, посидю на вулиці. Біля багаття. Ага. Не знаю, чи дощ, чи то крупа така. Слухаю радійку. Слухаю, як чи сніг, чи дощ капає по намету. Погіршення погодних умов, слухаючи радійку, я почув. Ну, чекаємо завтрашнього ранку. Ну, кажуть, що сніг буде. Ну, поки що я бачу тільки дощ. Не забуваємо про підписочку. Не забуваємо про вподобаєчку. Не забуваємо про коментарі. Що сподобалось, що не сподобалось. Ну і чекаємо завтрашнього ранку в Україні 21 година. Да, буду лягати відпочивати. До завтра до ранку.